плануємо посадити калинову алею, яка приурочена святу Покрови, святу козацтва, святу до Дня захисника України, святу до річниці створення УПА. Тобто 14 жовтня, ми знаємо, 4 події об'єднала ця дата. Тому ми вирішили усім колективом спільно, шкільним своїм колективом, шкільною родиною, долучитися до святкування такої чудової події. І крім того, що просто відсвяткувати, ми хочемо започаткувати традицію щороку до свята Покрови і до Дня козацтва, і до Дня захисника України висаджувати калинові кущі на території школи. А ярмарки будуть вироби, які зроблені дитячими руками, це будуть поробки, це будуть вишивки, це будуть якісь хендмейд, тобто все те, що зроблено руками дітей, батьків. І також солодощі, печиво, теж долучається вся шкільна родина, хто який клас що придумав. Ці зібрані кошти ми вирішили віддати, звичайно, на допомогу, на потреби наших захисників, так як це і свято Дня захисника України, тобто на нашу армію будуть ці кошти зібрані.